докладається до найважливішого процесу поширення інформації про війну, яку розв'язала Росія проти України у світі, і львівські спортсмени, найсильніший чоловік України, львів'янин Павло Кордіяка, увійшов до п'ятірки найсильніших чоловіків Європи. На початку квітня у Великобританському Лідсі відбулися змагання стронгменів, на яких Павло посів 4-те місце. До бронзи не вистачило якихось там 1,5 бала, але яка різниця, якщо попереду ще будуть наступні змагання. Маємо Павла в студії, Павло Кордіяка, слава Україні! Героям слава. Наступні змагання ж будуть, правильно? Так. Ти готуєшся. До чого готуєшся? І що, як так стало, що тих 1,5 бали не вистачило від бронзи? Турнір називається «Найсильніша людина планети» або «The World's Strongest Man». Він буде з 24 по 25 травня в місті Сакраменто. Це штат Каліфорнія, США. Летиш до Сполучених Штатів? Так. А як ти полетиш, якщо ти чоловік, якому немає 60? Є дозвіл офіційний. Тобто все офіційно робиться через міністерство, через прикордонну службу. Ми маємо дозвіл на виїзд за кордон. Під заяву, що ми передаємося в Україну. Він вже один раз звернувся. Я не збираюся нікуди тікати, я все вдома. А цих 1,5 бали я, даруйте, не дуже за стронгменами стежу, хоча за Павло Кордіякою стежу в інстаграмі. Через те, що у мене партнер, який стежить за спортом, він мене змушує стежити за всіма іншими спортсменами в інстаграмі. За стронгменами. І за стронгменами, зокрема. Оцих 1,5 бали, то хто тебе виправив? Грузин. Джанаші, прізвище. Так вийшло, що я був четвертий до останньої вправи фінальної і виходив на фінальну вправу з суперником, який був на третьому місці. Мені треба було в нього вигравати, щоб стати третім. Я в нього виграв. Але так вийшло, що в проміжку 0,3 секунди влізло 4 атлети. Так, і спортсмен, який був на п'ятому місці, обійшов нас двох. Нічого собі. Дивися, зараз багато змагань відбувається за кордоном, на яких представлена Україна. Ти відчував, що є якась більша підтримка, ніж зазвичай на попередніх змаганнях до 24 лютого? Набагато більше уваги до України і до українців в цілому. Ми коли приїхали в UK, перше, що ми помітили, це що в аеропорту всюди українські прапори і транслюються нас всі написи українською мовою. Тобто там пише «Welcome to UK» і внизу «Оскар, просимо Великобританію». І прапор України, і прапор Великобританії. Це дуже приємно. Всюди, в всіх закладах, люди, які знавали, що ми з України, всі підтримали нас, хотіли поговорити, позмовляти, поцікавитися, як ситуація. Так само в заклади, які ми заходили, майже у всіх, напевно, у всіх, які ми були, в чеку була така опція, один фунт з чеку йде на допомогу Україні. Ви багато інтерв'ю роздавали. Це були стандартні інтерв'ю для того, щоб потім, коли було транслювати змагання, чи там були інтерв'ю про ситуацію в Україні? Ми загалом дали десь 5 або 6 інтерв'ю, і половина з них це було до змагань, як прев'ю, а інші частини це ми розказували по одному, і потім в парі розказували про ситуацію в Україні, про війну, тому що люди там до кінця розуміють, що відбувається взагалі, що всі росіяни бажають війни. І якраз так співпало, що декілька росіян мені на мою публікацію бажала там нехороше все, там смерті бажала таке, ну, типова поведінка росіян. Я їм показую ці повідомлення і просто перекладаю перекладачі. Люди були в шоці, не розуміли, як таке може бути, чому люди так агресивно налаштовані до звичайних спортсменів. А до слова, в цих змаганнях російські спортсмени, вони брали участь? Мали брати участь, але я, Олексій Новіков, декілька атлетів там з Грузії, Прибалтики і ще з якоїсь країни сказали, що вони приїдуть на змагання, що буде Росія. Ремаркова не було. Не було. І не буде. А на World Strongest Man поїдуть? Не буде. Теж їх не буде. Ні його, ні цього підстріленого десантника, ніби. Там він же взагалі. Там вже все. Його вже взагалі не буде. Ми це Олексій Новіков, щоб розуміли, що то два стронгмени з України їздять, і на World Strongest Man він теж два. Так. Розкажи людям про World Strongest Man, тому що я собі знаю, що таке, тому що я слідкую за стронгменом. World Strongest Man – це найкрутіший турнір, який існує в нашому спорті. Тобто це як, якщо прийняти професійний бокс, це як взяти чемпіонат світу. Там пояс чемпіона світу, там стати абсолютно чемпіоном світу. Чи як Олімпійські ігри в аматорському спорті. Це крутіше, що нічого нема. Скільки років ти йшов до цього турніру? З 14-го року, з 15-го. Це якось ти окремо зараз готуєшся? Ну, загалом я готувався з тренером, але коли почалася повномасштабна війна, мій тренер в Києві, там він вступив в ТРО, потім в нього почалися сімейні проблеми. І, по суті, до Європи і до світу я готую сам. То мені там допомагає, якісь там підказки дає, але повноцінно ми з ним не працюємо. Але загалом так, підготовка інша, я навіть менше працюю зараз. То я працюю тільки вранці, більше відпочиваю, більше тренуюсь, намагаюся краще відновлюватись, краще харчуватись. Я думаю, що глядачі і глядачки вже побачили, на який наповнений, що людина працює, набирає вагу.
От, про вагу. Важиш, вага – це важливий елемент. Зараз всі стресують і в основному худнуть. Як тобі вдається? В основному. Ну, в основному. В основному. З харчуванням в мене була завжди проблема, але коли почалася повномасштабна війна, знову повторюсь, я схуд був. Я схуд на 6 кілограмів в перші два тижні. Це ж для тебе багато. Багато, так. Але потім я почав тренуватися, важко було почати, важко було заставити. Що зробити в залі, тому що постійно дивився в новини, там якісь тривоги повітряні, це дуже відволікає. Важко включитися повністю в роботу. І потрошки-потрошки почав втягуватись, розумів, що я все ж таки спортсмен, це теж моя робота. Я розумів, що це не тільки для спорту, але й для України, тому що ми можемо там розказати, що відбувається, постояти Україну, підняти український прапор. І почав готуватися якось активніше, старатися себе відволікати, почав знову харчуватися краще і відновив вагу майже. І зараз знову ж таки навіть трошки набрав. Але все одно в мене повне харчування, тому що я стресую. Коли стресую, мене починає тошнити, я не можу їсти нормально. Ну я просто зараз майже кожен день хочу зачищати тошноти. Угу. Скільки зараз вага, що так трошки набрав? Я теж трошки набрав, 2 кілограми, 97 тепер. У мене зараз, якщо зранку важився на голодний шлунок, там, коли сходив в аральню, 137. Ввечері 138. 137 кілограмів? Так. Крісло ми перевіримо після того, як він піде, чи все добре, чи не зломане. Це питання банальне, його, напевно, кожна на моєму місці жінка би задала. І ми вже з тобою колись за ефіром про це говорили. Скільки ти їш і чого в день? В основному зараз основні прийоми – це сніданок, це яйця. Такі роблю, як не знаю, це не бутерброди, смажений хліб, сир, якась там тішинка чи прошуто, щось таке, і декілька яєць. Потім у мене йдуть стандартні прийоми їжі, це в мене йдуть крупи якісь. Ну, зараз не крупи, зараз це макарони і м'ясо, овочі. Не було проблем з продуктами, перш ніж? Було проблем, купляв продукти метро. В основному, а зараз метро майже нічого немає. Я купляв завжди свіжоморожені овочі, тому що мені з ними було легше їсти, якраз почав там набирати. І їх немає тепер. І макарони так само, пасту. Я дуже люблю слово пасту болоньєзи. І купляв макарони Барілла. Метро, і зараз їх там теж немає. А одна порція пасти – це скільки? Це пачка? Як коли? Ну, звичайно, якщо там, готуємо там, пасту, це буде виходить десь 2,5 кілограми пасти, і це може бути на два прийоми. Може бути на три, залежить від того, як я себе почуваю, чи я стресував. Два прийоми – це і для тебе, і для дружини, чи тільки для мене? Біда. Ні, ну Христі окремо, пане, собі готує. Ну так Христі їздять котик. Ну, порівняно з Павлом Курдіякою, то 100%. Ти тут зараз не маєш з ким тренуватися, я так розумію. Юра весь в роботі і волонтерці, тобто ти сам тренуєшся? Треную сам в основному. Деколи там хлопці, які працюють в тренажерному залі, де займаюся в Олімпі, тренери допомагають там, з екіпіруванням, там, чи якихось справах окремих. Деколи минулого тижня мені Рекша Володимир допомагав. Виїзд в Америку – це завжди проблема з візою. Що цього разу? Чи тобі відкрили? У мене десятирічна віза. А, тут уже все добре. Так, так. Скільки часу туди добиратися і що допомагають організатори? Цього разу, ну, коли ти виступаєш в професіоналах, тобі покривається все. Дорога, харчування, готель. Угу. Добиратися довго, дуже довго. Ми їдемо, перше, в Краків, день будемо в Кракові, з Кракова летимо в Франкфурт, це 1,5 години, і з Франкфурту до Сан-Франциско 11,5 годин. Ну, з моїми габаритами це дуже довго і дуже важко. Мінус 2-3 кілограми, так? Ні, навпаки, може бути плюс кілограми, але такі виходить, що пальці не згинаються. А що дає, крім, ну, звичайно, що твоє представництво на цих змаганнях – це насамперед промоція України в такий час складний, а крім цього, фінансовий, є якісь призові? Так, є призовий фонд. За перше місце, здається, 70 тисяч доларів. 70. Мінус податки зразу. Так, мінус податки, так, великі податки, там, по-моєму, 45%. Для нерезидентів. Так, для нерезидентів. Ось. Є там призові місця в фіналі для всіх, але я, грубо кажучи, не вникав, скільки. Тому що я їду, в мене завдання мінімум вийти в фінал і показати себе, якому краще в фіналі. А хто найбільший конкурент? Я. Сам собі. Це я можу підтвердити як людина, яка слідкує за стронгменом ще з такого і за Павлом з 18-го року. Так, йому треба, щоб все було ок. І розкажи про цю першу процедуру. Ви коли виїжджали перший раз, ще ніхто не знав, як хто виїжджає. Тільки київське «Динамо» втекло. Ось, не зрозуміло як. Як виїжджали, як це все було організовано, комунікація з міністерством, на кордоні як вас приймали чи ні? Писався лист на ім'я міністра молоді спорту Гоцайт. Так, поки що так. Так, поки що так. І вже він подавав запит на головного прикордонника.
Він погоджував наш виїзд, нас носили якусь спеціальну базу. Ми їхали на кордон, там була якась черга, ну, досить велика. Нам сказали, що ми включили аварійку, під'їхали до брами. Ми під'їхали до брами, нас записали номера. Ми під'їхали вже сам кордон наш український, підійшов прикордонник, перевірив документи, тобто вони вже знали, що ми маємо їхати. Ніяких проблем абсолютно не було. В Польщі на польському кордоні нам пощастило, нас кинули на дипломатичний пас. Ну, це випадковість така була. І, ну, але ми там простояли годину-дві. Щоб було дипломатично. Так. Ну, тому що там дуже багато людей було, туди кидали всіх. І дипломатів, не дипломатів. Там нас летали, що маємо страхівку на машину, зелену карту. Ми сказали, маємо, ми сказали, тоді ви туди їдете, хто не має, їде туди. Ну, то ми їхали як. Давай так, зараз будеш або підтверджувати, або спростовувати основний міф про виїзд спортсменів. Так. Чи сидів ти в окремому кабінеті, чи в Гуцайта, чи тут в голови ОДА і писав заяву. Я Кордіяка Павло, такого числа пишу, що обіцяю повернутися на територію України до такого-то числа. Я писав заяву таку, але не в кабінеті ні в кого, просто я дамо можливість, там і написав, сторгував, відправив. Тобто такі є ці заяви? Так, я у мене фотографії на телефоні, ти покажу. Ну, супер, тобі потім ти мені скинеш. Я тобі покажу зараз. Серйозно? Ну, дивись. Ось так, свіжо. О, бачите, нова заява. Все, 19 числа до 1 червня має повернутися в Україну. Так, якщо так, підписуйтесь на інстаграм Павла, щоб відслідкувати, чи до 1 червня повернеться, чи все буде вчасно. Як ти оцінюєш свої... Ти перший турнір профі відбув, це було важливо побачити свої сили на фоні інших. Як ти їх оцінюєш, враховуючи, що були основні претенденти, одні з основних претендентів на перемогу на World Strongest Man? Новіков, Стольтман і Джанаші. Для більшості глядачів це нічого не означає, тому підпишіться ще раз на сторінку Павла, для вас буде це більше означати. З ними можна, з них можна гравати в більшості вправ. Звичайно, вони статично набагато сильніші, тому що вони важчі, вони досвідченіші, і знову ж таки, я. Ну, є різні категорії спортсменів. Хтось статично сильний, хтось швидкий, хтось такий рівний у всьому. Я все напевно відношу більше до швидких і рівних у всьому, тому що в мене в провалі це єдина станова тяга, але це є певні причини. Тому що в мене було дві травми спини, і це дуже сильний відкочений зад. Плюс станова тяга – це така вправа, яка потребує постійного напрацювання і хорошої власної ваги тіла. Вам з Олексієм забороняли говорити про війну чи ні? Тому що зараз багато теж міфів про те, що коли спортсмени приїжджають, чи артисти, організатори забороняють їм говорити про війну. Ні, навпаки, до нас прийшов Колін Брайс, це президент, той, це федерація, яка організовує Giants Live, World Strongest Man, і він нас покликав двох з Олексієм, ми з ним сіли втрьох і записали інтерв'ю, яке вони публікували на Ютубі, на своїй офіційній сторінці, тобто показали ситуацію, як є. Вони нам, єдине, що вони просили, не казати, це англійське можна говорити, це ну, не гарне слово. Ага. Не просили не казати «fucking Russians». Ну, то таке. Так, а так, то ну, нам єдине просили не матюкатися на росіян в ефірі. То, що можна не розділяти відповідальність. Ви на Америку, у вас ж є якісь медіазаходи, можливо, що ви, ну, там, організатори там знімають вас дуже багато від приїзду. Чи ви собі, може, щось окремо плануєте, чи, можливо, вже знаєте, якісь інтерв'ю будуть вас брати? Не можу сказати нічого такого. Я думаю, що крім планових, які організовуються самі організатори, можливо, ще щось буде. Тому що там зараз деякі наші блогери повиїжджали. Ну, один з них український, але він веде свій канал російською. Тому що... Спортфазу, так. Ну, якщо він на мене підписався в інстаграмі, то якщо він захоче якесь інтерв'ю, то я скажу йому, слухай, тільки українською. Це українізація цього сектору дуже важлива. Ну, я завжди спілкувався тільки українською, ти знаєш мою позицію на рахунок цього. Тобто зараз активно спортсмени віддають свої нагороди на різні аукціони. У тебе є якісь такі наміри? Може, хтось пропонував? Олексій Новіков віддавав свою нагороду. І якщо я піду в фінал, візьму, ну, умовно, значний грошовий приз, то, звичайно, я пожертвую частину або всі гроші на ЗСУ. Ну, що залишити від податків? Ну, так. Ну, звичайно, треба залишити якісь гроші на проживання, ті гроші, які я потратив. Крім того, що ти пожертвуєш, ви ж і зараз вже займаєтеся волонтерською діяльністю. Ну, я використовую свою аудиторію в інстаграмі, тому що в мене зараз ще офіційна сторінка в інстаграмі. Мені приходять різні запити, я це публікую, і люди збирають гроші на різні запити, потім скидує мені звіти. Я цього всього не публікую, тому що, ну, нехай там займаються волонтери, які безпосередньо це закуповують. Угу. Ти до Загановським, фактично. Ви разом робиш, чи ти так, як нові цільово? З Загановським, декілька разів я був там приїздки з речі, ще в перші дні війни. І потім я так просто мене приходив лепити, там треба це.
можеш, будь ласка, опублікувати. Я опублікував, вони зібрали, вони там буквально там, чи бувало за декілька годин скидали, що вони вже зібрали гроші, ми закриваємо, видали, будь ласка, там публікацію. Так, щоб люди розуміли, ти ж не просто стронгмен, який тільки ходить, качається в зал, ти ще й працюєш. Так, і працює. Як твоя робота основна, це реабілітологічний так. кабінет, як він працює, чи є клієнти, які звертаються? У мене запис зараз на тиждень вперед. Ну, тобто останні декілька тижнів, які я працюю, запис на тиждень вперед. Переважно. А є люди, які переїхали з інших регіонів, які до тебе записуються? Напевно, третина з них. Ти приймаєш тільки тих, які українською спілкуються? Табличка. До мене приходять люди, які говорять українською, коли вони намагаються пояснити, що їх болить, вони декілька зможуть російською пояснити. Ну, я розумію, що людина просто не може пояснити, не може так перейти, але вони стараються знати українською. Ну, чесно кажучи, якби я прийшла і мені би сказав кордіяка, давайте ми легенько перейдемо на українську, я б згадала всі слова української, які я вивчала від школи до університету. Я можу попросити людину перейти на українську, але я вважаю, що агресія пройде тільки агресію. Я можу попросити там, чи питати, чому людина не приходить на українську, або коли бачу людині важко, я просто кажу, у вас хороше українське, там, ну, похвалю людину. Про халяву зараз будемо говорити. Давай. Чи є якесь рішення організаторів про трансляцію в соцмережах на Україну безкоштовно? Чи вони не будуть транслювати, як зазвичай? Вони транслюють тільки по попередній підписці pay-per-view, які платно. Вони забороняють робити стрім чи викладати відеознань до публікації на їхніх ресурсах. Так що треба... Давайте нагадаємо тоді, коли відбудеться змагання, для того, щоб ми знали, коли нам стежити за новинами на сторінці Павла Кордіяки в Інстаграмі і бажати йому перемоги. Це, напевно, Христини Кордіяки більше. Так, це підказується Христини Кордіяки, так. Піар-менеджер. Коли відбудеться ще раз? 24 по 25 травня. 24-25 травня, стежте за ім. Єдиний нюанс – різниця мінус 21. Ага. Ну, нічого. Це значить, я зранку зможу дивитися. Виходить так. Я буду сонний на ефірах, тобто всі знають, що я з 24 по 29 травня буду сонний, я дивлюся в Австрон-Гірсмен. Павло Кордіяка – найсильніший чоловік України і один з найсильніших чоловіків Європи. Дякую тобі за розмову, слава Дякую. Україні! Героям слава!